Вітаю! Сьогоднішня програма про унікальне для нашого краю мистецтво та митця, який родом не з Хмельниччини, а із далекого буковинського села Блищать. Чому про нього? Бо пів свого життя Іван Юрков, член спілки художників України, емальєр, мешкає і працює в нашій області. Як не дивно, але він без надуманих сентиментів згадує свою малобатьківщину і відверто зізнається в речах, про які більшість видатних людей уже воліють не розповідати. Та попри все, свого маленького села в 40 дворів знаний тепер художник не цурається, не забуває і щороку навідується Блищать, де мимоволі черпає натхнення. Мимоволі, бо в юності мріяв лише про одне – швидше покинути своє село, щоби стати художником. Коли я вчився в першому класі, а у нас в сусідньому селі 3 кілометри ми ходили по Гарбахті, да? То один клас, там перший, другий, третій, четвертий, всі разом. Не хватало, там не знаю, скільки нас було, десь чоловік 20. Ну і вчителька завдала завдання, давай, хто гарніше намалює зірку. Ну, Совєтський Союз, туди-сюди. І чогось вона мою вибрала, каже, що сама краще. Тому ті однолітки казали, що це... Та це не він малював, це брат намалював. Старші брати намалювали. А я такий гордий, що от я так намалював. І от з того в мене пішло. Я вже почав перемальовувати з книжок. Оці мініатюрні емалі і є, гадаю, втіленими у картини споминами художника про своє село, де до школи було ходити ген-ген у сусіднє село у постелах та одежині не за погодою, і де всі хлопчаки чекали, коли ж настане те світле майбутнє, про яке трубили в радійній гучномовці радянські пропагандисти. Іван Юрков тоді вже бачив себе в цьому майбутньому тільки художником. Я перший раз художника побачив в 10 класі, живого художника. Ну, представляєте, зараз діти йдуть в художню школу, вчаться і не хочуть, щось там вчиться, полюються. А я в 10 класі тільки живого художника бачив. Коли я дивився на нього, мені казали, що я дивлюся як на Бога, який щось для мене такий був. А хтось іще от із вашого села став художником? Ніхто. Ні, художником ніхто. Це я один такий. Чи часто ви бували після того от в своєму селі? Коли ви вже стали художником? Кожен рік на зелені свята, на трійцю. Це обов'язково. Там хай дощ, град, каміння, я маю бути там. Здійснити мрію вивчитися на художника сільському хлопцю виявилося складно. Не тому, що бракувало наполегливості чи таланту. На цьому шляху випускнику сільської школи довелося вступити в двобій з радянською системою. Яким ви запам'ятали своє село? Те рідне село, з якого ви родом. Яке воно було? Це дуже важко сказати, яке воно для мене було. Я би не сказав, що воно вже для мене таке рідне, бо я дуже хотів звідти поскоріше піти. Чого? Ну, бо хотілося... Село, то можна навіть не назвати село, а якийсь як хутір. Ну, десь хат 40 до 50. І там нічого немає. Школи немає, клубу немає, а молодий хотілося десь вирватися. Закінчив 10 класів, а нас вчили ще, дали нам, вроді би, дипломи садовод-виноградар. І ти маєш в колгоспі відпрацювати, не дозволяли поступати кудись. Маєш 2 роки відпрацювати в колгоспі. Садоводом чи ким там. Це кожен випускник школи мордував якийсь клапець землі і був садоводом-виноградарем. Та у нас і винограду не було, і саду не було. Так. А що ж ви тоді робили? Або щось треба було робити. Ну, не давали документів поступати. Маєш бути в колгоспі. Ну, я знайшов вихід, я поїхав в Донбас вугілля копати. Така от історія з життя, яка могла б мати зовсім іншу кульмінацію, коли б не кмітливість випускника сільської школи. Але облишимо вже Блищать та повернемося в майстерню емальєра, де кожного дня та навіть кожну годину художник працює над створенням унікальних не тільки для нашої області, а й України та навіть Європи шедеврів.
Чи взагалі таке емалі? Кажучи дуже просто, це картини з емалі на металевій основі, з металевими перегородками чи без них, а ще можуть бути з об'ємними металевими деталями. Власне, ця техніка – авторство і винахід нашого героя, яку йому й на думку не спадало патентувати, бо значно більше йому подобається працювати і творити. Художник не приховує жодних секретів виготовлення таких картин та навіть радо ділиться ними. Починається ж процес із дрібнення вручну матеріалу, який зветься емаль. Буває вона різних кольорів та ступенів прозорості, але вся тверда, мов камінь. Щоби нею малювати, слід добряче попітніти, бо тільки найдрібніша її фракція годиться для роботи. Нелегко досягаються і відтінки кольорів, адже нашого художника їх є всього кілька. Я не знаю, як роблять, але я собі так знайшов по-своєму. Ну, от я бачила, що у вас було такий захід, зліт емальєрів там, чи фестиваль. Діляться своїми от секретами колеги чи ні? Обов'язково, так. Да. Кожен щось своє розказує, там. Як? Кажу, як я роблю, вони сміються, кажу, в нас є такий станок, де дробить то все до мельчайшого, ну до муки, знаєте, такої. Але то треба, дивлячись, яку роботу робиш, можна дотати до такої, що, як кажуть, пітльованої муки. До всього технологічного процесу емальєр дійшов самотужки, бо коли починав, порадитися не було з ким. Коли я приїхав в Хмельницьке по направленню, мені щось оце в думку зайшло, що от треба зайнятися емалем. У мене тоді їх не було, десь 3-4 кольори в мене було. На той час був тільки один емальєр у Києві, Бородай, Олександр Бородай. Ну я з ним так і не зустрівся. Коли ж емаль розтерта в дрібний порох, художник починає чеклувати пензлем над картиною на металі. У більшості робіт Івана Юркова є мідні перегородки. Без перебільшення все це тонка і копітка робота, де помилитися означає починати все спочатку. Коли ж малюнок вдався, його покривають прозорою емаллю та випікають у печі за температури у майже 1000 градусів. Це стосовно техніки виготовлення емалі, якою художник хоче навчати хмельничан. Бо розуміє, його досвід може бути для початківців у цій справі безцінним. Забудай невелику частину своїх теперішніх знань, емальєр колись віддав би багато. Я вже достиг того, що треба в емалях, так? І я так собі думаю, що варто передати людям те знання, що я вже достиг тяжкою працею і багато років. То щоб вони не шукали і щоб не скривати це. Навпаки, мені цікаво, щоб хтось пішов по цих стопах. Бо на сьогоднішній день у західному регіоні від Вінниці, від Луцька і до Карпат немає спеціалістів по емалях. Про яких учнів ви мрієте взагалі? Які вони мають бути в ідеалі, ці учні? Ну, перші такі учні, ну це не є такі вже діти, якісь там, скажімо, з художньої школи, там перші класи, другі. Це треба вже такі серйозні хлопці чи дівчата. Ну, десь дорослі. Ну, скажімо так, хоча б четвертий клас художньої школи. Вони вже вміють малювати і знають, що таке тон, світло, ну вже спіхицько знають, да? То можна вже їм щось розказати, і з них можна щось зробити, як і мальєра. Роботи Івана Юркова в мистецьких колах певна річ знають. Не тільки в Україні, де мальєр системно організовує виставки, винятково нових робіт, а й далеко за межами нашої держави. Крім Хмельницького, де ще роботи ваші бувають? Ну, я виставляюся в Києві, в музеях Києва, так? У Луцьку я робив виставку, в Рівному, в Чернівцях, в Тернополі, в Франції, в Польщі, в Чехії, в Португалії. Ну, де в мене була можливість така. Чи чули ви особисто відгуки от відвідувачів про свої роботи? Ну, наприклад, я коли в Франції виставляв свою виставку, то вони були в захваті. Просто їм
У Франції теж є емальєри, ну там видно в тому районі, де я був в Канталі, то можливо вони не бачили тих робіт, то вони дивувалися, як можна тако, бо тоді маленькі ті роботи, як можна було зробити. І мер міста зібрав всіх мерів області і так посадив нас там на ці всі дела. І каже, що так, треба Україні допомогти. Кожен має купити роботу. І вони купили в мене багато робіт. В Португалії там також. Вони абсолютно не знають, що таке емаль. Там, де я був. Та, гадаю, вже настав час побачити роботи емальєра Івана Юркова. Нехай із екрану телевізора. Цей момент я навмисно залишила наостанок, бо ми вже знаємо, яка це копітка робота, скільки праці художник це вкладає, якими зусиллями досягається кольорова гама, плавність ліній та все те, завдяки чому ці роботи справедливо можна назвати художніми шедеврами. Усі ці роботи треба розглядати, щоб сповна зануритися в задум художника і зрозуміти суть. Бо картини всі, без винятку, філософські роздуми митця на одвічні теми. І з-поміж усіх своїх робіт емальєр виокремлює оздоблення шевченківських кобзарів. Для цього обирає лише старі видання, які шукає повсюдно в Україні, виготовляє для них шкіряну палітурку та з усіх боків оформляє емалями. Кожна із уже 40 книжок – ексклюзивна і коштовна робота. Та на цьому Іван Юрков ніяк не збирається зупинятися. І до дня народження Шевченка хоче оздобити ще не один кобзар, бо прийняв запрошення на виставку в столиці. Чи вдасться втілити художнику все задумане, згадувати не будемо, бо вже пересвідчилися. Робота над емалями – надто трудоємний процес. А наш емальєр, попри надзвичайне працелюбство, за показниками не гониться. Для нього важливіше інше, щоб його праці оцінили ми всі, щоб вона нам сподобалася. На цьому бувайте. До наступної зустрічі.